Вітаю всіх, хто раз дивиться волонтерський рух Тернопільщини. Про це говоримо в сьогоднішньому ефірі. І у нас в студії пані Лілія Мусіхіна, волонтер самооборони Майдану Тернопільщини, пані Христина Феційця, волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО, і пан Дмитро Гайдуцький, голова громадської організації «Автомайдан Тернопіль». В іншій студії у нас Любка Вовк, волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО, і Назарій Хамуляк, волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО. Вітаю усіх. Отже, волонтерський рух у нас дуже потужний, але на сьогодні нові виклики. Оскільки економічна така ситуація, що люди допомагають менше. Як зараз ви намагаєтеся не згорнути свою діяльність і апелювати до людей, щоб вони допомагали? Будь ласка. Ми трошечки переформатували нашу роботу. Вже не можу сказати, що це трапилось десь ось-ось, це вже давніше. Тобто ми зараз не в позиції людини, яка просить, а в позиції людини, яка заробляє і віддає. Тобто ми об'єднали тернополян, які мали бажання також допомогти, мали вільний час, мали можливість. Тобто вони не могли допомогти коштами, тому що їх нема, але вони допомагають нам заробити. Тобто на сьогоднішній день у нас налагоджена лінія випікання медяників, у нас налагоджена лінія виробництва чаїв, також робимо біжутерію, робимо прикраси на волосся. Ну і, напевно, найбільша така наш такий найвагоміший проект – це вишиваємо бісером картини, образи, рушники, передаємо їх за кордон на сьогоднішній день в кілька країн Європи, для того, щоб і не тільки Європа, і Америка також, і на виручені кошти купуємо хлопцям все необхідне, починаючи від берців, закінчуючи автомобілем. То таким чином це відбувається. Це набагато складніше, це займає більше часу, але для нас це спосіб якось триматися на плаву і допомагати. Наскільки скорочуються і скоротилися власне всілякі такі речі, як допомога людей у вигляді грошей і просто там продуктів харчування? Ну, практично повністю. Ми намагаємося ставити все-таки наших волонтерів під магазинами, але, на жаль, це мало ефективно і дуже часто вони наштовхуються на агресію, тому що люди асоціюють наших волонтерів з представниками держави в одному випадку і, відповідно, там дитині там 10-12-річній дуже часто доводиться вислуховувати все, що люди думають там про владу, про армію і тому подібне. А інший випадок – це інша причина – це недовіра, тому що збільшилася кількість аферистів, на жаль. Хоча, здається, ну, наші фартушки, наші скриньки, вже знає вся Тернопільська область, але тим не менш. І таким чином все-таки довелося діяти по-іншому. Розумію. Про аферистів ще поговоримо трішки пізніше. Христино, як логістичний центр починає справлятися, чи справляється вже тривалий час, власне, з цією проблемою? Ми все ж таки не опускаємо руки, тримаємо голову високо і також намагаємося працювати в тому руслі, аби власною силою, власними руками, власним досвідом якимось заробляти гроші для купівлі, для хлопців всього необхідного. Ми, ну, свої... Думаю, для тернополян не таємниця, що ви використовуєте різні акції для того, щоб... власне, включитися залучити людей до допомоги, в тому числі, щоб вони отримували від цього задоволення і моральне, і якесь таке от духовне. Тому ми провели вже дві акції виїзної торгівлі. Ми провели на День Конституції, День молоді. Це був перший наш виїзд. Було надзвичайно складно, важко, оскільки в нас... В жодного з нас немає досвіду торгівлі, немає досвіду, як це все робити, але ми справилися. І, тобто волонтери на сьогодні опрацьовують нові професії, все, те, що ви говорили. Опрацьовуємо все, що можемо. Другим нашим виїздом було файне місто. Ми були також вкрай втомлені, бо 4 сутки, це було дуже важко. Але фестивалю. Під час фестивалю, так. Але ми задоволені, дуже, дуже задоволені. І люди задоволені, вони з вдячністю до нас підходили, вони купували з задоволенням солдатську кашу, солдатську каву і шашлик, які допомагали готувати хлопці 44-ї бригади на військовій польовій кухні.
І от все було чудово. Однією з акцій це є «Поети мобілізуються», про яку Люба розкаже, оскільки вона в нас керівник проекту цього. І вона... Так, прошу долучатися колег в іншій студії. Отже, одна з таких акцій – це «Поети мобілізуються», але я пропоную, власне, про це поговорити після перегляду сюжету, для того, щоб глядачі мали більше уявлення про те, що це таке. Будь ласка, режисери, дайте матеріал «Поети для АТО», ми переглянемо. Письменники приходять до логістичного центру зі своїми гостинцями для бійців. Крім того, читають поезії, а за це присутні приносять необхідні речі військовим. Так роблять і добру справу, і дають змогу насолодитися охочим своїми чудовими творами. Тематика поезії здебільшого патріотична. Таке творче зібрання проводять втретє. Організатор заходу, громадський діяч, поет Микола Шпаковський каже, хто як не поети збудять людей. Мусимо це робити, бо активність громадян впала. Це є, власне, розмови з людьми, які займаються волонтерством, які говорять, що бракує, насправді бракує ресурсів, і ми, як поети, як люди, які думають, які щось ще можуть принести, ми приносимо, ми це робимо. Письменник Юрій Мативощук свої вірші у логістичному центрі декламує вдруге. Ми сьогодні принесли книжки там особисті і наших друзів, які просто люди, які сьогодні зможуть пожертвувати на потреби АТО, ну і цьому складу нашим хлопцям якісь кошти, то зможуть взяти будь-яку книжку безкоштовну. Ну тобто мінімально, тобто, щоб люди з чимось своїм, ну тобто, на згадку залишили щось для себе. Цей вірш я присвятила всім тим, хто чекає. Це пропахло тобою аж до паперових шпалер. Та проте кожен метр квадратної спальні і на кухні розповість, що ти вже не тут тепер, що ти літо, як і всі попередні, можуть легко стати забутні. Я мовчу і дивляюся пильно у іншу стіну, непромочену світлом із кришталевого абажуру. А на карті позначки на південь і схід продер, продіраю наскрізь лук лише одного амура. Письменники розповідають, ми воюємо словом. Наші твори – це те, чим ми нині живемо. А для наших українських захисників зробимо усе, що від нас залежить. Тим більше, що серед них багато рідних і друзів. Зачитаю вірші, які колись ще писалися, це ще в 12-му році. «Антиоксиданти» присвячуються Фьодоровичу. Ну, тоді я ще нічого не знав. Котре нас розіпнуть, то юрбу, що прозвалась народом, із розбитих парканів штахетами ставлять хрести. Під свідомість розкрали закритим радянським заводом. Ці тризубці в серцях і ржавіють, і їх не знести. А по полю лунають крізь стогін всі співи торішні. Амнезія торкається схилених низько голів. На дідівських гробах знов читають не ті зовсім вірші. Кожен правди дійшов, кожен тої, якої хотів. Із туманного вечора, як раптове авто, виринає людина, схрещені руки на грудях. Примітивний час розчиняється у повітрі. Стояв тут у джинсах, тепер нема. А це наймолодший учасник творчого зібрання – Богданчик. Його патріотичний настрій одразу підкорив глядачів. Сьогодні в тяжкий час на цій планеті знайде нас. Ми – українці-патріоти, країна рідної страни. І вирогові сепаратисти хай втікають хто куди. І хоч я зараз ще малий, то ти горошек я спритний. Я буду сили набрати. Країну рідну захищати, хай скандує вся держава, слава Україні, героям слава! Отже, Люба, ну, ми коротко дали атмосферу в цьому сюжеті, а тепер розкажіть, власне, про сам проект, доки він буде тривати. І чи вдається, так би мовити, отримати ту віддачу від задуму? Мається на увазі, чи приносять люди щось, чи активніше люди долучаються? Насправді задум вийшов навіть, верніше, реалізація вийшла навіть крутіша, ніж ми очікували, ніж ми собі задумували. І віддача хороша. І, розумієте, суть навіть не в тому, чи люди зберуть в такий вечір багато допомоги, а суть в тому, що люди гуртуються навколо однієї якоїсь мети, абсолютно різні люди. Різного віку, різного статусу. До нас навіть приходили депутати, ну, яких ми, ну, в принципі, не запросили.
запрошували, так, ми запрошуємо всіх абсолютно, але вони десь там почули собі, прийшли самі, ми були здивовані, що їх це зацікавило. Приходили навіть і чиновники, і це було дуже контрастно, коли стояла молодь, ну така хіпівська, така сучасна, і тут оці якби люди такі в кроватках, так, і, але вони між собою спілкувалися, вони обговорювали, вони щось між собою, навіть десь були якісь суперечки, ну, але було спілкування живе. Власне, оце і є якась така мета, не лише зібрати допомогу ту, що потрібно, а ще й трошки гуртувати якось людей, бо нам зараз потрібно бути якось разом, потрібно гуртуватися, потрібно якось трошки позитиву, бо весь час сидіти і говорити, що все пропало, дуже важко, і в такій негативній енергетиці перебувати дуже важко. Тому ми от робимо ці вечори навіть для того, для такої якоїсь розрядки. І дуже приємно, що до нас приходять навіть дітки з сусідніх вулиць, тобто в нас є там мікрофон, колонка, і вони чують, що щось відбувається, і вони вже знають, що раз в тиждень у нас таке щось відбувається, вони вже приходять, і дуже їх це цікавить. Тобто це навіть виходить таке трошки долучання до культури навіть, ну, як би можна сказати, молоді, так? І я не знаю, доки будуть тривати ці проекти. Насправді, ми не знаємо, тому що ми не планували, що це буде, ну, надовго. Серія проєктів, так? Тобто серія заходів поети мобілізуються. Ми навіть не знаємо, коли буде наступний захід. Тобто ми цей захід провели, але далі в телефонному вже режимі узгоджуємо, чи робимо далі, чи не робимо, чи маємо на це сили, чи маємо бажання, чи маємо ресурси, чи маємо можливість. І, власне, якби, ну, допомога є досить непогана, тому що раз, першого разу було більше грошових, ну, якби, надходжень. Тобто ми зібрали в той вечір практично одну пару берців. Ну, це вже, я рахую, досить хороший результат, тому що якби кожного вечора збирати хоча б на одну партію, на одну пару берців, це вже було б дуже добре. Але приносить кожен з дому, хто що може, тобто хто що має. Цього разу в нас буде в суботу знову якби наступна така зустріч з поетами. І я пропоную їм, кажу, давайте, може, ми перешукаємо вдома в своїх аптечках якісь ліки, які, ну, все одно ж кожен має багато ліків, і, можливо, є там від шлунку, від грипу, від температури. Навіть така допомога, трошечки крапелька до крапельки, була б дуже суттєвою. Гаразд, давайте повернемося ще до того, бо це важливо проаналізувати для того, щоб зрозуміти, чи, ну, зможемо ми власне, підтримувати нашу діяльність волонтерського руху ще довго. Тобто причини, основні причини, чому от, власне, оця підтримка волонтерського руху на сьогодні згасла. Хтось каже, що це вигідно було для того, щоб волонтерський рух не мав такого авторитету серед суспільства, там вибори і так далі, і так далі. Хоча багато волонтерів заявляють про те, що вони не йдуть на вибори. Хтось каже, що, ну, в цьому, власне, винен час, тому що люди просто втомилися, і економічна ситуація. Але насправді, на вашу думку, якщо ви спілкуєтеся з людьми, які основні причини? Самі волонтери вже втомилися. За півтора року безперервної роботи, ну, от ми з Романом, мабуть, знаєте, в нас звичайно, немає. Звичайно, що є ресурс. В нас не було ні одного вихідного. Тобто Великдень, Різдво, дні народження наших близьких і так далі. Ми весь цей час ми були на штабі. Тобто ми настільки виснажені, що я просто вам передати вже не можу. Тобто особисто я відчуваю, що я вже просто, я надовго, мене не вистачить. Аналогічно, так само, кожен же переживає цю війну по-своєму. В когось хтось на фронті, рідний, близький і так далі. Тобто тривога про своїх близьких, по-перше, по-друге, виснажень. І основна причина – це все-таки те, що люди в нас заснули. Люди приспані брехливими новинами, напівправдивими, я перепрошую, тому що мені дуже часто дорікають за те, що я дуже різка висловлюю. Не можна узагальнювати все, так? Так, ну, тобто така напівправда, так, як би там не було. Зрештою, можна зрозуміти, от, насправді, журналісти в складній ситуації. Тому знають, що правду і не можуть сказати, розумієте? Оце дуже погано. Не тільки в цьому річ, адже ми зобов'язані в першу чергу і говорити офіційну інформацію, тому що це офіційна позиція, яку люди оприлюднюють, вони для цього працюють, командири і так далі, офіційні прес-центри, представники влади, головнокомандувач і так далі. Тобто не говорити їхньої позиції, їх не чути, ну, це означає теж, напевне, щось, так? Тому, а ця інформація йде значно більшими потоками, ніж інша інформація. І, відповідно, люди чують офіційну позицію. І в жодному разі це не засудження вашої особистої позиції. Повірте, є дуже багато журналістів, які пишуть чесно і говорять правду. І я знаю вашу позицію, і вам дуже за неї дякую.
Але те, що люди дуже часто чують, власне, те, що досі в нас працюють телеканали проросійські, те, що в кожній маршрутці грає російський шансон, нікому не потрібний в часі війни, так? Тобто згладжується межа, згладжується грань, нема відчуття вістря часу, відчуття там трагізму ситуації цієї. Я розумію, не можна жити постійно на надриві, можна зійти з розуму, але й не можна спати в часі війни. В місто пливуть цинки, вони рідко, але вони пливуть, розумієте? Наші хлопці поранені там лежать і так далі. І так само ми в складній ситуації, тому що коли Діма, мабуть, ще в складнішій, тому що він їде і він це бачить. Я там не була ні разу. Але до мене телефонують кожен день, і я чую, що там твориться. І я виходжу на вулицю, і я бачу там Галицьку дефіляду і так далі. Я кожен день, їдучи там чи йдучи додому зі штабу, я проходжу по пивзавод. Я не знаю, як я досі не збожеволіла від того, від контрасту. Де я живу, де справжнє життя? Розумієте, і кожен з нас так. І через те люди такі, їм хочеться відпочивати, їм хочеться все-таки жити нормальним життям, тому що не буде в них іншого життя. А з другої сторони, Україна, ось вона, ми можемо її зараз проспати. І вже завтра, післязавтра її може не бути. І це трагічно, і це страшно, і це наша біда. Я перепрошую за довгу репліку. Як на мене, виснаження і втома волонтерів, і взагалі людей в цій війні частково нам на руку. Можливо, поки в нас відновлюються сили, можливо, держава задумується над тим, що вона повинна робити насправді. Тобто що почне задіювати що основний ресурс повинна, держава, те, що вона що мала вона робити. Що вона, це її основний обов'язок, це робити. Оскільки часто є думки з приводу того, коли до мене приходять на роботу, я підприємець, я повинна забезпечувати свого працівника всім необхідним. І заробітною платньою, і відпусткою, і необхідним обладнанням, і спецодягом, якщо це потрібно. Тобто це є прямий обов'язок держави – забезпечити хлопців, якщо вони їх мобілізовують, привезивають до такої складної зараз ситуації. Більшість хлопців, яких призивають, вони не готові до цього. Ні морально, ні психологічно, ні фізично. Вони просто до цього не готові. Ну, і багато кажуть, що і фінансово теж. І фінансово теж не готові. Тому, можливо, це йде нам частково і на руку. Дмитре, ваша позиція, ви спілкуєтеся безпосередньо з хлопцями там. Ви бачите настрої там, ви бачите настрої тут. Загалом те, що говорила Ліля, суспільство, з одного боку, роздвоєння психологічне взагалі в суспільстві. Тому що, з одного боку, у нас війна, яка названа АТО. З іншого боку, ми збираємо якусь допомогу, збирали, і ще таки збираємо, і розуміємо, що насправді не мирний час. Але з іншого боку, люди хочуть розвантажитися від цієї психологічної напруги. Але попри це, ми маємо факт. Допомоги є менше, волонтери втомилися, тому що працювали насправді дуже в такому ритмі упродовж року, вже більше року. І ви не втомилися їздити? Ну, насправді, їздити не втомився, і мої хлопці не втомилися, і, мабуть, і не втомимося, тому що кожен раз після поїздки ми вже зразу приїжджаємо, починаємо вже робити якийсь аналіз нашої поїздки, і вже дивимося, кому треба знову щось завести. В дійсності, правильно, люди виснажені, люди вже, якби, і дивлячись на оці канали, не на всі канали, але на деякі канали ЗМІ, вони про ці оголошення всяких там так званих перемир'я і так далі, люди думають, що у нас, вроді би, війна вже закінчилась, ми, вроді би, перемир'я у нас там чуть-чуть і так далі. Хочеться сказати, що я завжди ми з хлопцями, коли їдемо на саму передову, і після того ми аналізуємо, приїжджаємо, дивимося канали, я не буду називати які, і дивимося, скільки там вони повідомляли про обстріли там, того чи іншого населеного пункту. І зауважуємо, що там, ми були там в селищі Кримському, і вони кажуть, там було два обстріли, а ми були там годин 6, плюс ми ночували недалеко від Кримського, ми знаємо, було близько 20 обстрілів велося за цей час. Тобто канали ще й прибрехують дуже сильно цю інформацію. Насправді, дійсно, ми зустрічаємо бійців, ви також були недавно свідками, що вночі зустрічали тіло загиблого. Волонтери, вони видихлись тим, що взялися дуже сильно за роботу з самого початку. Дуже сильно всі кинулись, всім велика за це, звичайно, вдяка. І хочу сказати, це заслуга волонтерів того, що ми зупинили тоді цю війну. Практично ворог міг пройти і далі.
Але на нашу думку, і багато хто з бійців, це не ми говоримо, це бійці говорять, що якщо б не волонтери, хто з них би воно було? І де би вони зараз були? І що би вони зараз робили? От буквально з моєї організації збираємо зараз двох бійців. З нашої громадської організації йдуть знову два хлопця на війну. Це вже, по-моєму, у нас 14 чоловік буде в зоні, а то з нашої тільки. І ще багато на що вплинули ціни. Тобто наша держава замість того, щоб волонтерам допомогти, що от як Ліля каже, вони там починають вже якісь вишивати рушнички, дівчата, вони там якісь поетів збирають. Ну, у нас більшість така, 99% нашої організації – це хлопці, переважно це все автомобілісти, які. От. Ми, недавно я відправив 27 листів за кордон друзям. От. Прийшло 4 відповіді нам про допомогу, ну, написав, тому що вже виходу не було. В дійсності, ми ніколи ніде не збирали гроші практично, у нас немає ні скриньок, нічого, ми плаваємо так, як можемо. Йдемо до бізнесменів, просимо, і бізнесмени відгукуються. Правда, меншими, вже якби, менше допомагають, чим раніше, і в зв'язку з тим ми просто зменшили поїздки. Колись у нас була кількість поїздок, могла досягати 5 на місяць, там, 4 на місяць. Зараз ми витягуємо одну поїздку. От, взялись зараз за закупівлю автомобілів, транспортних засобів. Так як люди за кордоном мають змогу купити, придбати цей автомобіль, переганяють його до кордону, ми його звідти забираємо. Зараз у нас на черзі вже стоїть два автомобіля швидкої медичної допомоги, плануємо забрати. Також купили джип і зараз ремонтуємо його, там є в нього деякі поломки. Ну, рятуємося як можемо. Але рук покладати не можна, в дійсності треба якось виходити з тих ситуацій. Маємо те, що маємо. Я думаю, що якщо ми опустимо руки, легше від того нікому не стане. І бійці на передовій, от вони буває таке, що дзвонять, кажуть, хлопці, щось так важко стає. Я кажу, ви розумієте, ну, просто реально, фізично ми не можемо вже нічого зробити. От. І за кордоном така сама ситуація. У нас приїхав побратим наш Андрій Синютка з Америки позавчора і розповідає. Каже, на початку я збирав там в Чикаго людей. Вони сходились, ми там якісь шашлички вони там жарили, ще там щось для допомоги бійців Збройних сил України, от, щоб передати гроші. А зараз вже, каже, менший настрій теж, також десь в 3 рази зменшився. І тому треба всім дійсно, треба всім якось прикладати до того зусиль, якось об'єднуватись, якось щось придумувати, якісь акції, ще там щось. Ну, я не знаю. Ми, в принципі, працюємо в тому режимі, що працювали. Просто єдине, що дійсно чуть повидихалися. Я також за 1,5 року практично, я в прошлому році я побував 4 дні, я був в Карпатах. Це поїхав просто з дитиною, поїхав відпочити. А так немає часу практично, тому що і субота, і неділя. Вчора звернувся боєць, який йде на ротацію. Вони навіть вже не називаються ротацією. Вони вже кажуть, нас вже просто дурять, тому що ви знаєте, що багатьом нашим військовослужбовцям зараз продовжили термін служби на 2 місяці. Дуже багатьом. От. І вони вже просто стібаються з цих воєнних. Воєнні вже кажуть, ну яка це ротація, куди вже. І він має тут автомобіль. І просить відремонтувати, хоче туди забрати, тому що, каже, якщо не можемо купити якийсь інший автомобіль, в мене є свій, але його там він стояв давно, давайте його зремонтуємо, завеземо туди, ми будемо там якісь там продукти возити собі між своїми блокпостами і так далі. Ми також за цю роботу беремося. Ну, беремося за що можемо. Тобто, рук покладати 100% не будемо, і поїздки будуть далі. І будуть, куди треба, туди будемо їхати. Я це неодноразово казав. Треба буде і під Москву поїдемо. Під север. Зрозуміло. Можна ще додати, Ігор? Будь ласка. Я би хотіла ще таку причину виділити, як ну, про це, можливо, так дуже вголос не говорять багато хто, але ще одна причина зменшення допомоги – те, що військові самі себе дискредитують частково. Ні для кого не секрет, що в Тернополі 44-та бригада, так? І коли люди бачать, що йде по місту військовий, в військовій формі, красивий, гарний, але він йде, скажімо так, не зовсім рівно, так? Тобто він не зовсім тверезий, це в людей викликає якесь таке обурення. І чому такі ситуації виникають? До нас теж приходять хлопці різні. Вони, коли повертаються з фронту сюди, вони бачать цей контраст, що тут люди відпочивають, спокійні, і вони не можуть це сприйняти. І тобто тому, і хлопців можна зрозуміти? Так, їх треба розуміти в цьому плані, тому що вони не мають психологічної підтримки, такої якоїсь, ну, якою вони би мали мати. Ну, не знаю, чи держава про це не піклується, чи, можливо, в них дійсно настільки важко їм тут, ну, якби з цим змиритися. Є такі випадки, а люди не розуміють того, люди, а, він випив, значить, вже, от, типу, він якийсь там поганий. Тобто, люди не хочуть цього розуміти, і думаю, ми не будемо їм допомагати. Тобто, це теж є, я виділяю, що теж така, якби, є причина, одна, чому зменшиться допомога.
таке. Назаре. Ще також додати, я слухав довго, але людей наших, напевно, що також не можна звинувачувати в якимось таких байдужості чи до допомоги волонтерів. У нас взагалі прекрасна нація. Я думаю, така нація, як українці, була б, я не знаю, чи подарунком, чи взагалі для любого такого європейського політика, бо люди самі звалюють режим якийсь такий непокірний, який вже заганяв нас в стойло якесь. Люди протащили на собі цілий рік війни. Ну це ж не жарти, ви уявіть, це війна. Це не полювання, не риболовля, не якийсь марафонський забіг. Це війна, і ми воювали, і продовжуємо воювати з другою армією світу. Люди молодці, вони мобілізувались під час Майдану. Коли почали розстрілювати хлопців, так, вернемося, все ж звітом ще йде. Хлопці з дерев'яними палками, і ми в тому числі всі були на Майданах. Вони пішли на ту смерть вірну. Далі Крим, фронт вже східний, добровольців була тьма тьмуща. От навіть по моїх товаришах, станом на літо минулого року, багато хто вже був готовий. Ну, все, сам не йду, кличуть, я не тікаю, я йду. Буду служити, що скажуть, буду робити, який там фронт, це вже косити не буду. Зараз, ну, чесно, з моїх друзів половина, я ні в якому разі їх не можу навіть засудити чи звинуватити. Якщо половина не відкрили візу, то вже, напевно, ще й мігрували або так, тимчасово виїхали за кордон. Я думаю, тут треба брати в сукупність цих всіх проблем докупи і якось... Вони змінюють настрої. Не то, що настрій. Ну, не можна вже, ну, ми всі розраховуємо. Ну, ж нам обіцяли, так, війна закінчиться швидко. АТО, не війна, АТО, в нас до сих пір немає війни, в нас АТО. Війна, АТО закінчиться там 3 місяці. Ну, звичайно, всі розуміли, що, можливо, не так. Мені здається, що ми вже занадто розчарувалися. Майдан 2004, Майдан 2014, ну, якась така... Ви хорошу, власне, я планував це обговорити, як одне з питань. Ви підвели якраз цю ноту, тому що на сьогодні волонтери найближче до одного боку до людей, до цього суспільного, і ви відчуваєте цей суспільний настрій. З іншого боку, і спілкуються з представниками влади, і найголовніше, спілкуються з військовими. Тобто, ви є тим лакмусовим папірцем, який проявляє ці всі настрої в усіх колах. Але все ж таки нам треба якимось чином змінювати. Це найскладніший зараз, напевне, елемент, тому що треба змінювати настрій інформаційного поля України. Для того, щоб змінити настрої загалом в людей. І щоб це призвело до зміни. Бо ми маємо проблеми з мобілізацією, це певні... Це зміна інформаційного настрою, інформаційного поля України. І що би не робили, поки цей настрій не зміниться в інформаційному полі, ніякі заходи не дадуть позитив. І, тобто, на сьогодні потрібні нові посили. Як ми бачимо, на сьогодні влада не може і, можливо, не зовсім відчуває, наскільки змінилося інформаційне поле. І не може ним керувати. І, напевне, знову, як на Майдані, треба брати цю ситуацію в свої руки і змінювати його якимись частими інформаційними посилами для того, щоб і настрій людей змінювати, себе підбадьорювати, і військових там, і тих, хто може йти туди. На вашу думку, що би могло на сьогодні змінювати це? Я зустрічалася з представниками військомату якраз з приводу створення позитивного іміджу військового і взагалі формування такого позитивної думки людей на рахунок військових, взагалі військової служби і так далі. Ми робили це завжди, ми робили від початку війни, тобто якась робота велась в інтернеті, якась робота велася і в нас тут. Тобто листівки ми робили і друкували, і в міру своїх можливостей. Деколи відгукуються друкарні, нам допомагають. Ми робимо інформаційні плакати. Тобто це те, що ми не припиняли робити. На сьогоднішній день там розпочалася фотосесія дружин військових. Нам наша влада місцева пообіцяла виділити 12 бордів, на яких будуть розміщені фотографії дружин військових з табличками «Люблю, чекаю». Пізніше буде зроблений такий календар. Тобто є якісь речі, які ми робимо. Але коли я намагалась переконати, скажімо так, представників влади, то мені сказали, що це не спрацює. Апелювали до того, що насправді в нас... Я не буду повторювати це і те, що вони мені говорили. Ну, тобто це люди, які мене дещо розчарували, скажімо так. Не буду говорити дуже
Я буду далі це робити, я впевнена, Христина буде допомагати, Діма буде допомагати. Тобто всі ми далі залишаємося такими собі інформаційними військами Тернополя, як і було до цього. Єдине, що дуже хочеться, щоб такими от акціями насильної мобілізації не псували і не зводили на нівець нашу роботу, якщо можна. Тому що мені було соромно, коли до мене приходили хлопці і казали: «Ліль, ти робиш листівки, ти там плакати десь замовляєш». А там от Подоляни закрили і людям насильно проводять насильну мобілізацію, десь там умрео і так далі. Я нікого не засуджую, я не була в тому становищі, я не знаю, як би діяла я. Але я знаю одне, що такими акціями вони відбивають хлопців не те, що охоту воювати, захищати свою батьківщину, а вони просто зводять на нівець роботу дуже багатьох людей в формі. У мене був випадок, коли я зайшла на психлікарню за своїми особистими там потребами. Треба було мені довідку взяти, так? І, напевно, ні для кого не секрет, що ми все-таки ходимо в формі, так? Ну, це зручно, справді, на складі, серед ящиків, дівчата переконалися. Тобто це там купа кишень. Тобто. І я зайшла в формі, і коли люди почали казати: «Ви що, прийшли вже сюди мобілізовувати, на повістки вручати?» В психлікарні. Ну, це з однієї сторони смішно, з другої сторони це трагічно. Це має бути священний обов'язок, це має бути честь для мужчин. Зараз мені шкода, що так сталося, що я народилася жінкою, я можу дуже мало. У мене на руках дитина, я не можу піти. Але зараз я бачу, що визріває потреба. Тобто, коли не буде кому змінити мого чоловіка, я піду. Тому що Україна в нас одна, розумієте? Я не знаю, як я маю достукатись і до кого я маю докричатись. І, можливо, цей ефір – це ще одна спроба докричатись. Назаре, ваша думка. Які інформаційні приводи, які інформаційні посили можуть змінити на сьогодні, власне, настрій інформаційного поля України? Я не знаю, які посили б мали змінити. Напевно, що нам потрібно щось робити на фронті. Ну, нормальна людина не піде на фронт, будучи гарматним м'ясом. Коли ти бачиш, в кожного на фронті, як мінімум, є вже якийсь один товариш. Коли ти стоїш, тебе обстрілюють, тобі не дають змоги відстрілятись. Ну, то, що наші вже хлопці придумали свої варіанти, як віддавати відповідь, обходячи там чи командування. Ну, це вже друга якась тема, напевно. А з другої сторони, от ти не підеш, другий не піде, третій не піде. І тоді що? Просто як? Нам Україну стерти на карті чи як? Я перепрошую. Лілі, я вас розумію, напевно, що повністю. Назар, наскільки я розумію, зараз ви скажете свою думку, але наскільки я розумію, він зараз закликає все ж таки апелювати до влади. Щоб влада не працює, ви бачите самі. Саме влада має заохочувати. Не те, що заохочувати, а щоб змінити ситуацію зараз на самому фронті, для того, щоб менше гинуло людей, бо насправді ми ж стоїмо на місці, по нас стріляють. І все, там танки вночі підводять і на тому кінець. Тобто, щоб якимось чином на сьогодні будувати іншу стратегію, стоїмо на місці, але якимось чином обороняємося, щоб менше людей гинули. Бо ми на сьогодні не почули інших стратегій, як нам зберегти, не просто тримати там військових, але зберегти їм життя. Тобто, в першу чергу, для кожного мало би бути командира завдання, генерала завдання, бо командири там ті самі ситуації, які є там. Тобто це ви маєте на увазі, так? Для того, щоб змінилася думка. Навіть більше, якщо влада не працює, не можна, на мою думку, мені здається, от так це було на Майдані. Там влада працювала, ну фактично не для народу, також можна сказати, влада не працювала. Що люди зробили? Люди прийшли і скинули ціною життя. Тоді, якщо зараз влада не працює, хлопці мобілізовуються, скільки треба тих смертей, щоб влада запрацювала? Можливо, нам треба якось трошки по-інакшому владу старатись вчитись запрацьовувати, чим просто вмирати. Вмирати, щоб та влада почала вже працювати. Якраз так само, як ця тема передачі якимись другими меседжами. Ну, я не знаю. Поки що я знаю, я спілкуюся зі своїми друзями. Ну, звичайно, що ми там друзі хлопці, всі призовного віку, звичайно. Ну, всі говорять одне і те саме. Ми не будемо гарматним м'ясом. Ми всі, я повторюся, ми всі хотіли, там, ми всі, словами моїх товаришів, всі хотіли йти минулого літа, прийде повістка, йдемо. Зараз ніхто не хоче бути гарматним м'ясом. Всі бачать зараз, почали викривати прокурорів. Коли в нього доріжка килим встелений 100 доларами купюрами, ну, в мене в хаті ковьор менший, ніж тих було 100 доларів. І це якраз один якийсь чиновник невідомого там рангу. Нічого жодного не посадили. Так, нікого не посадили. Нема відповідальності ніякої. А ви, люди, там закривайте ті дирки. Звичайно. От, і не мобілізували. Так, хоч би одна дитина того чиновника пішла в АТО. Перепрошую, а вам не здається, що революція таки не відбулась?
Поміняли вивіску на здається. Є один великий будинок, змінили вивіску, переставили доданки це і правильно. Все. І нічого не потрібно. Все так нам і виходить, але ж я думаю, не можна все рівно знову все брати людям на себе, вмирати до того. До того рівня, коли вже влада там почне подумати. У нас по великому рахунку зараз є два фронти. У нас є внутрішній фронт і в нас є зовнішній фронт. Але треба закрити як і той, так і закрити той. Але виходить, що перед волонтерським рухом, не тільки Тернопільщини, на сьогодні є дуже серйозний виклик. Ну, я би так чуть-чуть доповнив, якщо можна, Юр, дивись. Правильно ви почали говорити за те, що волонтери якимось стає таким місточком між громадою і... Але насправді... Бо вам єдиним, напевне, на сьогодні, як ніколи, довіряють. Пам'ятайте про соціологічне дослідження, ну, де, звісно, де але, волонтерам, як насправді, інститут вже довіряють. Насправді, ми всі волонтери, от всі навіть тут в залі присутні, і ми слабкі в плані інформування громади, тому що ви подивіться, чим займається зараз влада в засобах масової інформації. От коли в Мукачево почалися якісь рухи там з правим сектором, я не буду там засуджувати ту чи іншу сторону. Звичайно, ми прийняли були сторону правого сектору, ми їх підтримуємо, тому що це добровільчий загін. Але буквально за годину часу я в інтернет-просторі прочитав 4 версії розвитку подій. Тобто кожний олігарх, який зараз при владі, має свій циклон, засіб масової інформації. Позакупляли зараз все, що тільки в них є. Так само цей самий береш інтернет-видання. Інтернет-видання взагалі не прослідковується. Звідки вона ця інформація? Хто її туди закинув? Та навіть відповідь на ту інформацію надати. Я думаю, кожен з нас вже стикався з нашими в нашу сторону камнями там в інтернеті, так? І ти не знаєш ні відповіді, кому дати і так далі. Влада зараз займається, для влади зараз головне вибори. Війна, ми всі знаємо, ні для кого це не секрет. Я ніколи не називаю практично це АТО, я завжди називаю війною, тому що я там був, я бачив, це далеко не антитерористична операція. Коли тебе над головою летять гради і свистять так, що тебе ж вуха закладає, і коли ти бачиш, як людям ноги відриває. От. Це далеко не антитерористична операція, а війна. І війну спеціально затягують, штучно затягують. І штучно її затягує той самий президент, за якого всі голосували. Той самий прем'єр-міністр куля в лоб, який на Майдані кричав перед всіма, що я там такий-сякий, пересякий, святий і так далі. І цей кричав, що я за декілька там, годин там, чуть-чуть катком проїду по тих сепаратистах і захоплю цю всю, відновлю всю Україну і дам купу грошей нашим військовим. А приходиться до діла, хлопці, ні форми, ні барці, нічого. Всі люди, ці люди покладають руки, прикладають для того, щоб солдат пішов туди і вижив. Вижив там туди, куди його кинула Назара. Я підтримую з тої сторони, що дійсно хлопці зараз дивляться на цей дебілізм, вибачаю за слово, який в нас відбувається в Тернополі, зокрема, коли приносять повістки служивим хлопцям, коли приносять хлопцям безногим, коли приносять мамам загиблим. Військомат приносить. Мене постає питання до військомату: шановні, а чим ви займалися 20 років до того? Що у вас за бардак там робиться? Чому ви не взяли той весь свій архів, не перерили? У вас там такий штат, що там можна було сісти на тиждень, все гарно скомплектувати, а тоді просто принести комусь вибачення. Ви що думаєте, що хоч хтось з них комусь перед кимось вибачився? І от оце от все в накопичуванні. Зараз ми читаємо, там комусь щось не сподобалось, вже починають, один політик починає гризти другого політика. Їм нема діла до волонтерів, ні до них, ні до нас. Вони займаються своїм. Так, вони строять бари, вони строять, Бог знає, що в Тернополі. Дійсно, йдеш, от я недавно їздив на дальній пляж, не на дальній пляж, на Циганку. Вечором просто проїхався туди, хотів подихати свіжим повітрям. Дурдом. Я не бачив такого дурдому. Підіть туди, де ті воєнкоми, хай зайдуть туди і вигребуть. Там можна стільки солдатів назбирати. Ну, правда, вони тільки зранку поймуть, що вони в армію попали. Тому що на даний момент вони будуть трошки не в тому стані. Але і в нас люди через то все починається отакий якби дезінформація, тому що люди звертають увагу на ті засоби масової інформації, які мають більше коштів, які більше видаються, які мають більше там, реклами, я не знаю, популяризують себе. Більше читачів завдяки цьому. Так, а ми от через то все ми страждаємо, тому що до нас до Лілі приходять, там кажуть: Лілі, от ти вишиваєш, а от що нам цьому робити? Так само приходять логістичний центр. Так само і до нас бійці приходять і кажуть: хлопці, ну ми все розуміємо. І тих хлопців треба зрозуміти, тому що їм теж продовжили на 2 місяці службу, тому що від нас ніхто не хоче йти. Але це не проблема цих людей, що вони не хочуть туди йти. Вони оцими методами, через ці методи вони не хочуть йти. Ви згадайте, після Майдану скільки людей пішло?
служити. Самі зібрались з Майдану сумки, що я пам'ятаю, я там одному товаришу, я з Тернополя віз рюкзак, набитий речами там, і так далі, бо він просто з Майдану пішов служити в Айдар. Ну, то... Я не дарма застосовую слово «настрої», тому що це велике, емоція так. Змінює дію людей. І думка в людини може бути інша. Це не означає, що людина не хоче захищати свою країну. Але емоція керує діями людей. Попри думку, емоція керує діями людей. І багато хто... І нам цей настрій треба інформаційно змінювати. І ну, складається така ситуація, як на Майдані, що коли ми самі цього не будемо робити, то, на жаль, ніхто інший цього зробити не може. А на сьогодні, чому я апелюю до вас? Тому що ви є авторитетами в суспільстві. І ваші слова можуть не одразу, але по чуть-чуть збирати і змінювати, збирати однодумців і змінювати думку. І таким чином, ну, і влада, можливо, по-іншому почне діяти, і інші методи будуть застосовуватися. Ситуація може налагоджуватися і настрій змінюватися. Я скажу більше. До нас часто приходять незадоволені мами. Мами дітей чиїх забрали, просто мобілізували. І був випадок одного разу. Просто надзвичайно неприємний, звичайно. В Чернігові, в тренувальній базі, був хлопчина, і мама його приїхала до нас, і вона з нами сварилася просто. Бо частково розуміють, що волонтери – це є як штаби Збройних сил України. Вони до нас приходять з вимогами, вони приходять з претензіями, вони приходять з своїми негативними емоціями. Звичайно, ми намагаємося їх підтримати, зрозуміти, сказати їм якось слова заспокоєння. Чому вона прийшла незадоволена? Вона сказала так – моєму сину дали форму, дали, як ми всі кажемо, стекляшку, саму звичайну форму, яка плавиться, яка горить і все інше. І сказали в свою чергу таке, якщо ти доплатиш там якусь певну кількість грошей, ми тобі дамо трошки кращу форму. Мене це шокувало, бо я вперше таке почула. Я пробувала зв'язатися, я, звичайно, ви самі розумієте, вияснити щось, будучи тут. Ще б, можливо, в Яворів я б поїхала і, можливо, щось би там почала виясняти і більш добилася. В Чернігів мені складніше поїхати, оскільки мене там навіть на поріг не пустять, мабуть. І тому... Там заборонено, ну, ви, правда, не журналіст, але журналістам на бази заборонено. Там будь-кому, мабуть, немає такого вільного доступу просто на бази. Ну, оскільки це є тренувальні бази, це є військові бази, тому ну, просто... Посилені методи охорони. Так. І ми стикнулися з таким, одним з таких прикладів невдоволення мами. Тому таких є мамів дуже-дуже багато. І вони, їхній настрій передається дуже швидко. Дуже швидко. А вони свою біль, ту свою невдоволеність, вони розносять ну, буквально за годину. Вони можуть розказати це дуже багатьом людям. І... Але от їхній настрій ми не зможемо змінити, тому що тут же от те, що пан Назар говорив, треба, щоб влада навела порядок в системі забезпечення. Тут настрій вже мусить змінити. Все залежить від влади. На рахунок форми. Напевно. Прозвітувалися вони, що вони, скільки там, 500 комплектів, 500 тисяч, так? Скільки? Сонечко, але яка це форма? Ні, що вони пошили оцієї нової і так далі. Її взагалі ніхто ще не бачив. І видали по одному комплекту поганої форми. Інше питання. В Мукачево, все, форма така. Так, Нацгвардія вже входить. Їдьте туди, дивіться. Ще одна проблема. Зараз з АТО, бо я буквально спілкувалася, з АТО витягують офіцерів, бо в нас готується парад. 24 серпня в нас готується парад. На День Незалежності. І саме для них, я вже почула інформацію, саме для них буде пошита нова форма, нового, зовсім іншого взірця, буде пошити нові берці. Тобто показуха на парад показуху роблять, проводять невідомо які тендера, аби пошити аби яку форму, невідомо яку, знову ж таки, яка взагалі непрактична, вона не може використовуватися в умовах, в яких наші хлопці на війні перебувають, оскільки це для них, для їхнього здоров'я, це просто шкідливо і просто небезпечно для їхнього життя. Ви бачите, от ці факти вже мали би допомагати перевіряти і якимось чином примушувати трошки по-іншому діяти представників Міністерства оборони. Напевне, ваші колеги-волонтери, які ну, десь там працюють при Міністерстві оборони.
чи можна з ними якимось контакт налагодити і перевіряти ці факти? Бо інакше це неможливо. Ви розумієте, що на сьогодні дуже от, все складно і закрито, і перевірити журналістам цю інформацію. Коли була канадська форма, тоді волонтери намагалися відслідковувати, старались, в принципі, от кожен заїзд там на частини, на в АТО, на війну, вони намагалися це все контролювати. Ну, контролювати, просто я думаю, що їм і доступу не дадуть для того, щоб оці тендера, вони ж таємні. Хто при Міністерстві оборони, я вибачаюсь, хто зараз є з волонтерів при Міністерстві оборони? Ті волонтери, яким дійсно люди довіряють, звідки вони взялися і хто вони такі? Тобто їх штучно виставили, дали їм купку грошей, вони на ту купку грошей пропіарились. Ну там може одиниці є, я не всіх піду на гримі. Це дуже чесна і хороша людина. Я говорю не за всіх, але я говорю за деяких таких конкретних людей, яких я знаю, бо я недавно їздив в Київ, декілька разів було в мене поїздок туди. Я спілкуюся з автомайданівцями там і спілкуюся із добровільчими батальйонами. Саме автомайдан там і контролюють. От вони стараються контролювати, але там не виходить дуже багато чого проконтролювати, тому що ви бачили, вспливають якісь рюкзаки по 3000 гривень, незрозуміло чого. І зараз ця людина, вона займає посаду міністра внутрішніх справ. І ну, я вчора побачив передачу, і мене настільки це обурило, що створюється загін пам'яті імені Небесної Сотні. Це взагалі, ну, не знаю, це вже марано, це нам вже отак от просто на голову сіли і все. Аваков створює загін імені Небесної Сотні, якийсь спецпідрозділ. Ще питання тільки, давайте ще, напевно, що з тих людей, хто розстрілював Майдан, з тих людей будемо створювати цей загін. Це вже просто сіли всім, не тільки волонтерами, а Збройним силам і всім. І коли ти приїжджаєш на Схід, з хлопцями говориш, і коли тебе питаються, хлопці, що там в нас? І я опускаю очі, бо я не хочу нічого говорити, бо я боюсь їм щось сказати. Бо в мене нема відповіді на це питання. І ми зараз, на даний момент, ми нічого ніяк не можемо повпливати. Ми щось пробуємо робити. Якийсь мітинг, пікет нас тут же починають придушувати, або тут же починають розбивати, або тут же починають якісь бізнесмени вкладати гроші в ту чи іншу організацію. По-любому, в кожній організації є люди, які захланні на гроші, які візьмуть ті гроші. І вони починають ту структуру зсередини руйнувати. Тобто це дуже багато організацій по Україні розлетілось. Дуже багато. Пороздвоювались, пороздвоювались, взагалі попропадали. І вплив, і влада, от ви кажете, поки влада не почне діяти, та вона ніколи не почне діяти, бо вона на цьому заробляє гроші. Вони гіляку, на якій сидять, пиляти ніколи не будуть. І це не та влада, яка би мала щось вирішувати. Просто ми обрали зовсім не тих, яких мали бути. Правильно колись хтось сказав, що Янукович крав. Ці крадуть для Януковича, крадуть ще й для себе. Тобто вони і тому, і там хочуть бути добрими. Тому що не секрет, від військових неодноразово чув про домовленості між сепаратистськими військами і українськими командирами, там, генералами і так далі. І знаю на блокпостах, я не буду називати прізвищ, але це не тернопільські хлопці, які пропускали машину з 3 мільйонами доларів в машині з сепаратської зони, поки з Києва телефон. Тобто це дуже багато чого обурювати може. І ми це все бачимо. І ми робимо собі висновки. Ми люди свідомі, ми пройшли Майдан, ми розуміємо, що зараз треба буде включати нові якісь, ну я не знаю, ми будемо сідати, напевно, що якось скоро вже, напевно, найближчим часом. І думати, що робити, що міняти, і напевно, що треба міняти владу, а не саму цю всю структуру, тому що ми теж не вічні. І знову ж таки наше обурення Мукачеву, яка там техніка підтягнулася, і які там бійці одягнені були. Це наше біль просто через те, що ми. Так, я за півтора року на схід їздив, я один кугуар бачив. От я хотіла саме так сказати. Будучи в АТО, ми жодного разу не бачимо такої техніки. Ми не бачимо жодного такого бійця, щоб був настільки по останній, будемо казати, по останньому писку військової моди одягнені. Термінатори ходять. Просто, ну, це просто обурює в нас, як волонтерів, оскільки ми копійчину до копійчини збираємо, намагаємося купити ту форму. Там близько до кордону якусь одягають за європейським стандартом. Дай би Бог, щоб наші всі так були одягнені і були всі спеціально підготовлені. Дай би Бог, маємо орієнтири і можемо казати, на які орієнтири треба орієнтуватися, щоб всіх одягнули так і військових наших хлопців на сході України. Давайте ще поговоримо про аферистів. Бо ми говорили про речі, які десь підривають авторитет організації всередини, ви зачепили це. Ну і аферисти – це ті, які теж підривають авторитет волонтерів. Хоча поки що я не помічаю, що він падав, але все одно такі є. Можливо, це не планова і не системна робота, але такі є. Ліля, вам слово. Ну, зовсім недавно, здається, це була субота, був вечір, я була на штабі. Я не пам'ятаю, чи з кимось ще була, бо все-таки хтось там виходить хоч на 10 хвилин. Прийшла жінка, заплакана, страшенно.
і каже, в мене загинув син один, а зараз другого сина забирають, і чоловік паралізований, я не маю коштів для того, щоб довести його до лікарні в Микулинці. Ну, ніби ми сім'ї загиблих тримаємо на контролі всі, і не тільки ми, і логістичний, і автомайдан, тобто всі стараємося їм допомагати, так? Дивлюсь, по списках прізвища немає, та й знаємо ми своїх загиблих, там, і сім'ї загиблих ми знаємо. Ну, мало лі що, ну, трапилося, ну, десь він в добровольчому батальйоні, ну, не знали ми, ну, всяке може бути. Я їй даю ці кошти, а пізніше починаю ті, які вона просила, все-таки повірила людині, так, а пізніше починаю шукати, тому що вона показала мені так мимохідь пенсійне посвідчення. І я по пенсійному посвідченню, по прізвищу, плюс вона сказала ім'я загиблого сина, знайшла я її, мешканка мікрорайону Дружба, вулиця Миру, будинок 1А, квартиру називати не буду. Не буду вже настільки жорстокою, але думаю, що людина, можливо, почує і розкається, хоча це мало ймовірно. Зараз не проблема знайти людину, коли ти маєш її. Ну, тобто я знаходжу в інтернеті її, знаходжу сусідів і питаюся, що це за сім'я, можливо, справді загинув син, а ми нічого не знаємо. І чую наступне, що батько, здається, вбив одного з синів, чи син вбив батька. Ну, тобто якийсь там кримінал страшний. І це сім'я пояків, які ходять і кажуть про те, що в них син загинув на АТО, і таким чином просто вижебрують в людей гроші. Ну, дико було неприємно, тобто для мене це був страшенний удар, тому що це є святе. Ви не могли повірити, що людина таким може маніпулювати? А буквально за годину до того, як прийшла ця жінка, до нас справді прийшла сім'я загиблого, сім'я, яка стала волонтерами. От сьогодні дружина цього бійця в нас волонтерила, тобто там якось. І для мене був справді шок, і я дуже прошу, хто там, ну, не спекулюйте святим, Бозя не сліпий, він все бачить. Це не можна робити ніколи. Чи ви стихаєтесь? У нас на складі нещодавно також трапилися неприємні речі. Всі знають, що наші скриньки по місту Тернополю розставлені. І одним з, не буду називати поганою назвою людини, просто дозволив собі вкрасти в трьох місцях скриньки. Звичайно, його зловили, його вирішують зараз міру покарання, але також люди повинні задуматися над тим, що вони роблять. Якщо ти не можеш сам допомогти нічим, хоча б не шкодь. Люба, на склад не приходять такі ж аферисти, як прийшли до Лілі? Ну, за рік нашої діяльності вже дуже багато різних випадків було. Просто справа в тому, що ми вже якось стараємося не довіряти людям просто на слові. Ми від них вимагаємо відповідних документів. Тобто, навіть коли ми бачимо, що дійсно це якийсь боєць, який пройшов і Крим, і Рим, як то кажуть. Але я йому кажу, я тобі відкладу ту форму чи ті берці. Принеси мені завтра той документ, який дійсно засвідчує, що ти учасник АТО, чи що ти учасник якогось того добровольчого батальйону, чи що ти лежав з таким-то пораненням. Тобто будь-який документ, який засвідчує, ну, тобто ми стараємося, ми вимагаємо, хоч це інколи дуже, насправді, дійсно, буває, з нашого боку дуже жорстоко виглядає, бо коли приходить, як каже Лілі, заплакана мама, а я їй кажу, дайте мені, будь ласка, якісь документи, вона на мене дивиться, каже, я не маю ніяких документів, не знаю, де вам їх взяти. Але ну, мусимо так просто робити, щоб убезпечитись від таких випадків, от як Ліля розказує, і стараємося просто документально підтверджувати і якось з'ясовувати це. На сьогодні був випадок буквально. Сьогодні прийшла жінка вся в чорному, і вона мені розказувала те, що її син на військовій службі, просто на військовій службі, і в нього вкрали берці, і він там босий. Ну, я зразу, звичайно, пояснила, що ми допомагаємо тільки військовослужбовцям. Вона довго стояла, може вас купити, може вам гроші за то заплатити. Вона стоїть, поки вона чекала, коли я військовим видам те, що вони просили, їй якось не стало. Буквально за хвилин 15. Ну, і відповідно, мені вже не прийшлося вирішувати це питання якось. Я ще доповню, у нас на складі, от ми вже такий колектив, так, чіпились докупи вже протягом рік часу. Ми, звичайно, працюємо по змінах, бо ще люди зайняті і на роботах, якось треба і жити, за щось заробляти кошти. Ми проводимо щотижневі збори, ми постійно виробляємо тактику і схему однакового розподілу і пріоритетності видачі того чи іншого там товару, не позиції, найменування.
У нас є комп'ютерна програма, у нас є норматив, коли ми не можемо в програмі випустити без підтверджуючого якогось документу. Тому, от, якщо стосується це нашого складу, звичайно, можна обійти, хто захоче, любий, знайде варіант, і були в нас такі випадки. Але це дріб'язкові помилки, такі наші вже помилки. А так, то ми дуже скрупульозно підходимо і до видачі, і перевіряємо. Ну, нас дуже важко отримати форму. Це не означає, що ми її не даємо. Стараємося, чи там, щоб хтось перед нами чи принижувався, чи, ну, щось в такому роді. Але ми вже як волонтерство, рік часу, ми всі настроювалися там на півроку, на 3 місяці добити ту справу і вернутися назад всі в своє життя. Але якщо вже так, це вже є, систематизується волонтерство. Тому у нас є такі вже свої критерії. У нас є в кожному батальйоні якісь свої контактні люди, яким ми довіряємо, яких ми були неодноразово, які нам, ну, щось розказують, щось не розказують. Це такі наші секрети. І, напевно, так вже треба підходити до тої справи. Не можна там надавати. Ну, як би не було погано, держава щось таке на себе взяла. Що було на початку і зараз, я думаю, це не до впорівняння. Тоді були всі голі й босі, зараз хоча б всі однаково виглядають і навіть в державній формі. Так, вона не ідеальна, так, та форма а-ля Порошенко, яка називається цей камуфляж піксельний. Це не є ідеальна форма, вона парить, вона горить, вона плавиться. Але якось підтягнулося, от ми працюємо 44-ї, так, ми спеціально йшли до них на контрольну видачу, бо завжди солдати настроюють тебе на командування, командування відстоює свою точку, ти посередині, отак, як ви згадали перед тим. Ми вирішили піти подивитись, образно зробити контрольну таку перевірку видачі. Є, дають хлопцям, ну, більш-менш в діті, але, ну, звичайно, що цього недостатньо. Що таке одна форма, коли лізеш в бліндаж по коліно в болоті, мокрий, грязний, надії випрати. Ну, так і ходять в шортах, футболках, в тапочках, так, і так воно і є. Але, думаю, волонтерство – це вже такий якийсь за той весь час. Ми вже багатьох побачили, псафористів. Він, хто зловживати з військових може, хто набирає на себе той товар, який потім реверсом їде назад з зони АТО. Ну, якось же ми навчились більш-менш так розрізняти. Ми не стараємося влізти їм в душу, чи вони нам, ми не маємо права їх чогось вчити. Ми маємо свою роботу, вони мають свою роботу. Якщо все виходить, ми робимо, видаємо з задоволенням. Для того ми якраз там є і збираємо людські гроші. Це все тільки за рахунок людських грошей. Ми не маємо пожертв від якихось одних спонсорів, від державних замовлень, від влади. У нас взагалі середня, ну, якщо вже говорити тою термінологією торгівлі, то середня сума чеку там 100-250 гривень. Тобто це всі маленькі дріб'язки. І якщо брати скриньки, це середня сума там 23 гривні. Це дріб'язкові такі суми. Простих, пересічних тернополян, швидше всього, бо саме більше тільки тернополяни до нас заходять. Дякую. Останнє запитання. Військові просять ротації, щоб їх змінили інші. Ви за півтора року, майже півтора року своєї діяльності, ну, там не півтора року, рік діяльності, там ще так скільки, як то, так, але більше, ніж рік. Чи будете теж проводити в своїх рядах ротацію, замінювати себе іншими, просити інших? Ні. З певністю скажемо, що ми не готові міняти себе, оскільки ми цим живемо. Ми цим живемо, ми щодня, як Ліля каже, спілкуємося з хлопцями, ми переживаємо за них, ми живемо їхнім життям і якось... Ми, мабуть, не зможемо це залишити. Це нереально. Це просто нереально. В іншій студії. І це навіть, я би сказала, що таких емоцій, які отримаємо ми, навіть ворогу не побажаєш. Тому що тут ти спілкуєшся з бійцем, ти за нього переживаєш, ти знаєш навіть, як його песика звати, ти його екіпіровуєш, а завтра його вбивають. Це просто не передати словами це відчуття і цю злість. Тобто я вважаю, що нехай краще люди мають можливість, нехай прийдуть на годинку в тиждень, на годинку в день, допоможуть щось посортувати, поскладати, але нехай не вникають глибоко так в це спілкування з бійцями, бо це дуже важко їх втрачати потім, насправді дуже важко. І таке правило, на війні не можна заводити друзів, а якщо заводиш, так, то це вже не друзі, це вже побратими, розумієте? Гаразд, ну ось наші глядачі почули і побачили обличчя волонтерського руху Тернопільщини. Сподіваюся на наступні зустрічі, в наступних ефірах. Вам дякую, що нас дивилися, бувайте здорові.